Допоможіть врятувати молоду матір та дружину. Ксенія Щеголь потребує термінової трансплантації серця. Подробиці далі у сюжеті. Почалось все в 2012 році, коли жінки поставили діагноз «гострий лейкоз». Я проходила курсы химиотерапии в нашей областной Николаевской больнице в отделении гематологии по 2014 год. То есть я прошла 24 курса химиотерапии. Проте таке агресивне лікування дало ускладнення. І Ксенія звернулася до спеціалістів з Києва. Там її діагностували рестриктивну кардіоміопатію. Зупинятися на цьому вона не стала і звернулася до Інституту серця. Там поставили остаточний діагноз – дилатаційна кардіомиопатія. Проте повний курс лікування поліпшень не дав. Тобто спочатку улучшення трохи були, а потім різко пішов на спад. Ну і було прийнято рішення, що смисл тратити гроші, ну і потрібна тільки пересадка серця. Звісно, така заява шокувала всіх, адже в Україні, аби зробити таку операцію, потрібно вистояти чергу за донорським серцем. Тож почали пошуки клініки, де взялись за таку справу. І знайшли – за кордоном. Але на операцію потрібна велика сума грошей. За кордоном це не є такою проблемою, тобто якщо онкоболезнь в ремісії, то в принципі можна спокійно робити якісь вмішательства. Ну вот, собственно, выставили они счет в 125 тысяч долларов. Это, опять-таки, не включая перелета, проживания, питания, потому что находиться там нужно будет очень долго, ну, наверное, больше, чем полгода. Чоловік та син підтримують Ксенію будь-якими способами, проте хвилювання нікуди не сховаєш. Ну, звісно, був шок для всіх, для близьких, для родственників. Для мене в тому числі. Хочу, щоб мама жила. Щоб бажання дитини здійснилось, потрібно зовсім небагато. Картка Приватбанку 41 49 49 78 32 09 39 77 Ксенія Щеголь. Або за телефоном 095 04 27 012. Допоможіть молодій жінці вижити. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.